І так, насіння прошу, ось є вже примула. Нарешті я знайшла. Саме зараз її можна посіяти. Висівати треба її в березні. Саме так я її і висіювала. 12 гривень пачечка. Саду її висаджують в серпні-вересні. І на наступний рік вона буде квітнути. У вас будуть такі величезні кущики. До речі, у мене на каналі ви ж, мабуть, бачили. Саме так я і зробила собі такі весняні клумби з примул. Вітаю вас на каналі і запрошую до садового центру. Яка гарнюня, живий. Бачите? Відвідувач магазину. Дякую. Ви бачите? Живий ворон. Рододендрони. Ось такі великі кущики. 40-й горщик. 10 600. Ось такий кущ. Великий рододендрон. І дивіться, які чудові. А ось який чудовий колір. Велика квітка і ось які пуп'янки вже великі. Класний рододендрон, звичайно, але ось така ціна, це великий рододендрон. І ось є менші, 2500 гривень, 26-й горщик, але квіточка, дещо інша квіточка, але все одно чудові, дивіться, рододендрони. Гвоздика 123 гривні, різні кольори. І ось така гвоздичка, бачите, 12-й горщик, невеличка. Ось ще інші рододендрони, 15-й горщик, 899 гривень. Тут білий колір. І ось я бачу, який чудовий рододендрон, дивіться, рожевий, чудова квіточка. І ось така, більш насичена, рожева, більш така до червоного, ось я бачу теж. І ціна, відповідно, інша, 980 гривень. Залежно від сорту. Red Jack рододендрон 980 гривень. Ось така чудова, яскрава, червона квітка. Різні сорти рододендрону і ціна на них різна. Різний розмір. Виробник Нідерланди, до речі. Ціни ви бачите. Дуже багато рододендронів. Ось я бачу, привезли. Далі подивимось, що нам пропонують ще для відкритого ґрунту. Так, лаванда 683 гривні, 6 рослинок. Ось так от в кошику. Разом така сумочка, бачите? Лаванда окремим горщиком, 15-й горщик, 259 гривень. А ось дивіться, тут квітучий рододендрон. 1299 гривень, червоний, бурякового такого кольору, рожевий. І який чарівний ось цей бускового кольору. Надзвичайний, дивіться, тут же квіточка квітне, можна побачити, який він чудовий. Рододендрон. А ось тут темненький. Магнолія зі знижкою. Я бачу, що одного кольору. І ось навіть вже починає квітнути, бачите? Буряковий такий насичений колір.
магнолія, гортензія, різні кольори, бачите, блакитний, білий колір, рожевий, ось такий, дивіться, який чарівний колір гортензії. 1299 гривень, 17 горщик. Це широколисна гортензія, ось я бачу. І навіть є з пуп'янками. В цьому році вона точно буде квітувати. Півонія – це червона, рожева і біла. Дивіться, доволі така чудова. Всередині вона ось буде така рожева. Я бачу таку тільки одну. Дивіться, яка чудова півонія. 659 гривень. А ось деревовидна півонія. 984 гривні. Різні кольори, різної насиченості. Бачите? Різні, дуже багато. 984 гривні. Трошки менший саджанець 425 гривень. Півонія, це звичайна півонія, це не деревовидна. Клематіс 537 гривень. І 415 гривень. Різні клематіси, це вже треба приїхати і, якщо вирішити, обирати. Досить привабливі клематіси. Квіточка, бачите? Чудова. Ось, бачите? Клематіс. Дивіться, який чудовий рододендрон. Я бачу, що трошки не передає колір квіточки. Ну, це ж просто чудо, дивіться. Насправді вона більш насичена. Чудовий кущик. 8377 гривень. Але квітка, бутон цей чудовий. Дуже багато я бачу ось троянди, але в мене на каналі вже є відео досить докладне. Можете переходити, подивитись, які тут сорти. І ще дуже багато є троянд. До речі, ось цієї троянди я не бачила. Дуже насичений такий синьо-бусковий колір. Троянда Blue Moon із серії Парфюм. Блакитний місяць. Дуже чудова троянда. 227 гривень. Ось така. Так, і ось я бачу, ще в такому пакеті є мітловидна гортензія, але саджанець $142 гривні. Жимолость 162 гривні. Ось такий пакет жимолость. Порічка і біла смородина. 99 гривень. Ось так от в пакеті. Сорт зараз покажу. Біла смородина, імператорська жовта, а порічка троїцька. Лаванда, ось я бачу ще в такому пакеті. Бачите? Ось такий сорт. 105 гривень. І ось, прошу, примула 164 гривні. Бачите? 10-й горщик, ось такі кольори. Жовтий, білий, рожевий, червоний. Невеличкий такий горщик, але все ж таки насінням, я вважаю, можна їх виростити набагато більше. Тому що примула чудово виглядає, коли їх компанія посаджена. Коли їх декілька посаджено до клумбочки, а не одна, дві
Поодиноко вони не так виглядають. Тому я раджу, якщо ви хочете примулу, безумовно, купити пакетик і виростити. Такі примули можна і самому. Трошки почекати. Бігонія 119 гривень. 9-й горщик. До речі, теж таку бігонію можна висіяти й самому. Вона чудово росте. Темним листячком біла квіточка, з зеленим листячком, ось я бачу, червона квіточка. Геліхрізум 12-й горщик, 120 гривень. Далі віола 104 гривні. 9-й горщик. Манюнічка 104 гривні. Традисканція 128 гривень. Характерний листочок для традисканції, але досить міленька. Виробник Україна. Бачите? З зворотньої сторони листочок фіолетового кольору. Традисканція. Можна тільки уявити, як вона чудово буде звисати. Дивіться, мілесенькі листочки. Але традисканція чудово можна її розмножити. Просто нарізаєте отак гілочку, втикаєте в землю, навіть не треба вкорінювати, вона одразу приймається. Традисканцію чудово можна розвести потім. Далі колеус різного забарвлення, дивіться, і червоний, і зелений, різноманітні, 117 гривень. 12-й горщик. Пеларгонія королівська 284 гривні. Да, дійсно, тут квіточка, яка чудова. Тут і листячко незвичайне. 299 гривень. Зональна. Ось така пеларгонія. Це не пеларгонія, це сурфінія. Ось така пеларгонія. Зональна 299 гривень. Червоного, рожевого кольору. І ось я бачу бускового, насиченого такого кольору. Яка чудова петунія, дивіться, жовтого кольору, бурякового і ось такого помаранчевого, навіть коричневого кольору. Вона тільки не починає квітувати. Дивіться, яка чудова. Петунія, начебто сурфінія, на сурфінію схоже. Зараз подивимось. Тут одразу і петунія, і сурфінія написано. Ну, це сурфінія начебто. Але кольори надзвичайні. Ви уявляєте, так от поруч посадити? Блакитний і жовтий. Яка краса. В підвісному кашпо. Зараз подивимось, в яку ціну ця петунія або сурфінія. 299 гривень. Петунія, сурфінія. Так, зорієнтую на рахунок туй. Ось така туя 488 гривень. Смарагд Голд. На кінчиках буде жовтеньке. Мені колись сказали, що вона в нас не перезимовує, я ризикнула і маленьку купила все ж таки, висадила. І ви знаєте, вона в нас чудово зимує, така туя. 488 гривень, туя смарагд. Різний розмір туї 345 гривень. Туя смарагд Голд. Трошки менша. Ялівець 209, 329. Який він чудовий, це кіпарисник. Дивіться. Гарнюня.
більш виражений такий жовтий колір на кінчиках. І одразу вибивається з загального, бачите, загального обсягу. Ось такий ялівець. 209 гривень. Blue Slide, який отак от полого вам розляжеться на ділянці. Кипарисовик тупий. Ви бачите. І ви бачите, який сорт. 248 гривень. Дивіться, який він дійсно закручений, як бонсай. Ось бачите. Кумедний такий кипарисовик. Бачите? Нагадую бонсай. Тільки от що мені не подобається, ось це висохше. Ось тіс. 335 гривень. Але, щоб ви знали, він отруйний. І ягоди, і ось ці колючки. Після нього треба мити руки. Треба це враховувати, якщо у вас діти або домашні тварини. 135 гривень. Ось така туя. Маленька. Туя, яка росте отакою кулькою, 488 гривень. Дивіться, який чудовий ялівець. Такий щільненький. І камера навіть передає, якого він кольору. Він наче переливається яскравим золотом. 252 гривні. Сорт, ви бачите, це ялівець. Ось такий ялівець китайський. 210 гривень. Ось такий ялівець. 210 гривень. Сорт я показую. Ось такої форми ялівець. І блакитний такий відтінок. 342 гривні. Ялівець ось такий 368 гривень. Щільненький, такий компактний кущик. Тут всі 353 гривні. Різної форми, бачите, і різного сорту. Ось бачите, я вам показую одразу, щоб ви бачили назву ялівців. Лаванда 158 гривень, ось такий маленький горщик. Пізнаєте, котики? Верба. Але бачите, надзвичайного великого такого розміру сам цей котик. Сортовий якийсь. Навіть кішечку намалювали поруч з вербою. Такого кольору, трошки відтінок рожевий і білого кольору. Ну, тут вже, ви бачите, його як сформували чудово. На штамбі верба 839 гривень. Бачите, як чудово її сформували. На діляночці висадити незвичайна верба, ви бачите? Сосна 390 гривень. Ось така сосна 315-375 гривень. Це вже ялинка. Ось така ялиночка. 353 гривні. Ось така ялинка. І ось така ялинка 488 гривень. Туя, дивіться яка. Форма у неї така мітільчаста. 420 гривень. Ну, така завдовжки десь метр буде. І ось тут на кінчиках золоте 210 гривень. Ось така туя. 210 гривень туя, 420 туя. Ви бачите, можете зупинити екран і більш детально роздивитись назву цієї туї.
різного розміру, різного забарвлення і різної форми туї. Ялівець ось ще такий, це більшенький трошки, 511 гривень. А ось який чудовий, з жовтими такими кінчиками є. Це кіпарисовик, 245 гривень. Трохоплідний написано. І троянди вже посаджені до горщика. Зараз зорієнтую, скільки вони коштують, різного сорту. Різні троянди, 325 гривень і 236 гривень. Кліматіс посаджений до горщика, це вже більшенький трошки. Зараз зорієнтую на рахунок ціни. 479 гривень. Сортовий клематіс. Дивіться, яка квітка чудова. У мене колись такий був сорт Президент. А тут я не бачу. Ну, схожий на Президент. Ось вона. 479 гривень. Різні клематіси. Гліцинія, дивіться, якого лавандового кольору, чудова, 599 гривень гліцинія. І бачу, ось ще білого кольору є. Але тут я бачу саджанець десь дворічний. Приблизно дворічний саджанець. В цьому році може і буде квітнути. Виноград 359 гривень. Сорт ви бачите. Отак посаджений вже до горщика. Виноград. Юка 339 гривень. Так, хотіла показати ще самшити. Навіть написано 50 см. 359 гривень самшит. 549 гривень 65 сантиметрів. Хотіла зорієнтувати на рахунок великих зелених рослинок. 549 гривень 65 сантиметрів. Але самшити треба вчасно обробляти. Дуже їх ушкоджує вогнівка. Далі туя велика, 2564 гривні, 1,80 м. Ось бачите, велика туя. 1349 гривень метрова. Ось така. Ну, думаю, видно. Так, і ось тут 488 гривень метрова і 840 гривень ось така туя. 709 гривень туї, ну, приблизно 80 сантиметрів. 630 гривень, це дещо іншого кольору. Можна отак от їх конусом вистригти. 630 гривень. Висота, ну, приблизно 80 сантиметрів така туя. Бачите, як чудово їх повистригали. А ось дивіться, який кипарисовик. Якої форми надзвичайної. Бачите, наче спадають у нього гілочки. 248 гривень. І ось такий ялівець, дещо незвичайний. Зазвичай ялівець має такий відтінок блакитний, а тут такий сріблясто-золотавий відтінок. Ось дивіться, який ялівець. Лускатий, наче з такими бусинками-ягодами. 210 гривень. Ось такий ялівець. Ваніла Фрайз 209 гривень.
мітловидна гортензія посаджена до горщика. А ось така, ви бачите, сорт 493 гривні. І лохина 374 гривні. Теж посаджена до горщика, 15 горщик тут. Далі жимолость ягідна 299 гривень. І ось я бачу, вже і квітує, бачите, жимолость. Це жимолость, яка їстівна. 299 гривень. Кизильник 342 гривні. Посаджений до горщика. Бересклет. $184 гривні. Кам'яна троянда молодило 149 гривень. Є і темненький, і ось я бачу такий на кінчиках іншого кольору, і повністю зелененький, і темненький. Все це молодило, кам'яна троянда. Кіпарисовик 488 гривень. Ось цей кіпарисовик, це щось незвичайне. Дивіться, як покручені гілочки. М'якусінькі, дивіться. Покручені гілочки. Гарнюня. Тут 488 гривень. Величенький. Ось я бачу посаджений до меншого горщика 240 гривень. Ось такий. Малесенький. Ось я бачу, ще слива є. Угорка, венгерка. Угорка. Кабардинська слива. Дивовишня. $236 гривень саджанець. Яблуня. Покажу сорти. Груша. Яка чудова. Дивіться. 325 гривень саджанець груші. Бачу абрикос. Зараз подивлюсь. Обов'язково. Тут сливи. Слива. І тут ананасовий ранній абрикос. Ось такий. Колір такий більше до рожевого, до речі. Не помаранчевий, а рожевий колір. Ну, це ж, звісно, картинка. І ось я бачу ще й такий Stark Red Gold. Ананасовий, ось я бачу, абрикос. Зараз подивимось, яка вартість саджанця абрикоса. Саджанець сливи 415 гривень. Саджанець яблуні 236 гривень. Саджанець вишні 421. Ну так, зорієнтувати. Саджанець колоновидного абрикосу, нектарину і персику 387 гривень. Ви тільки подивіться на це. Колоновидний абрикос Принц Март. Ви собі уявляєте таке? Класний. Виробник Україна, до речі. Саджанець вишні, черешні, сливи 342 гривні. І ось така черешня дачниця. Саджанець колоновидної яблуні, груші, сливи
Ну, це щось надзвичайне. Дивіться. Слива імперіал, колоновидна. Груша колоновидна, сапфіра. Як воно все привабливо на картинці. Яблуня. Яблуня президент. Колоновидна. Навіть ось бачу мигдаль. Солодкий амаретто. Ну, дивіться. Яблуня. Взагалі, сортів тут дуже багато, я бачу. Дуже багато. Квітуча гортензія 4250 гривень. 32-й горщик. І білого кольору. Величезний кущик. Квіточка, бачите, яка? Красунечка. Дуже щільно і набиті такі квіточки. Знаєте, хотіла показати тільки рослини відкритого ґрунту, але як я можу не показати ось таку красу? Бігонія 480 гривень, дивіться. Яка красунечка. І срібляста, і ось ця надзвичайна королівська бігонія. В мене останнє відео з цього садового центру, і там дуже багато повторюється, тому я не буду зараз знімати знову це. Можна подивитися, але зараз, якщо побачу щось новеньке, обов'язково покажу. Да, за міакулькас мене запитували. Це зразу покажу. 12-й горщик. 478 гривень. Ось такий за міакулькас. І менший 478 гривень. Так, і 867 гривень. 14-й горщик за міакулькас. Ну, равен. А, це Зензі. 3103 гривні. Зензі. А це начебто равен. 1899 гривень. За міакулькас равен. Написано супернова. 3132 гривні. Це вже більшенький, 24-й горщик і так далі. Ви бачили, як квітують сукуленти? Дивіться. Не бачили, тому показую. $498 гривень, 3 кашпо. Ось такі глиняні, бачите, з підставочками. Одразу 3 штуки. 498 гривень. Лілія вже квітує в епіцентрі, помаранчева і жовта, 434 гривні. Хризантема лавандового кольору, біла і жовта, але дивіться, яка вона величезна квіточка. 455 гривень. 14-й горщик. Гібіскус. Дивіться, який чудовий, жовтенький. Ось я бачу, квітує. $854 гривні. Кала 270 гривень, але тільки ось така одна бускового кольору.
Азалія 770 гривень і 422 гривні. Різного діаметру. Ага, тут 12 горщик, а тут 13 горщик. Азалія. Гербера помаранчевого, рожевого кольору, різних відтінків. І жовта гербера 266 гривень. І ось ще рододендрони побачила 1299 гривень. Ви тільки подивіться, яке квітування. Рододендрони, взагалі краса яка. Лілія, дивіться, яка чудова. Незвичайна квіточка для лілії. Лілія подвійна ось ця. 109 гривень. Покажу тільки те, чого я не знімала. Того разу не було. Діцентра. Ось така. Розбите серце. Бачите? Зараз подивимось. Діцентра. 149 гривень. Саджанці спаржі. Колись вирощувала, до речі, в нас вона чудово росте. Але для неї треба багато місця, тому що нагребати отакі холми треба для спаржі. Вона росте в землі, переважно в землі. І те, що росте в землі, треба одразу зрізати. Якщо невчасно це зробити, то буде мітла, виросте одразу мітла. Тут вже переросло. А взагалі-то, я думаю, якщо зараз посадити, а висаджувати треба повністю занурити в землю. Так, треба висадити спаржу. Але дуже корисна рослина. Далі цибуля, сіянка, біла, 109 гривень. Ось такий пакет. 250 грам. Цибуля сіянка. Ось така, теж 250 грам. Мак 183 гривні. Жоржина надзвичайна. Вже показувала, але такої не було тоді. Ось це чудова жоржина. 149 гривень. Надзвичайно, вона в саду, надзвичайно виглядає. Але вже нема. До речі, зараз подивлюсь наявність. Всі кошики ще мають місце. Ось цієї жоржини тоді не було, коли я знімала. 149 гривень. Помпонна. Надзвичайна жоржина. Теж є. Клубень ще є. Так, ось я бачу ще глоксинія. 87 гривень глоксинія. І хочу нагадати на рахунок кали. Зараз її треба висаджувати. Коли висаджуєте калу, не помиліться. Її треба висаджувати не отак. Бачите? Тут навіть начебто корінчик. Бачите? Зараз вона вже пробивається і видно. Посадити треба ось так калу. Це вирішила нагадати. 112 гривень. Ось така чудова кала. Навіть мірабіліс ось в бульбі. Ніколи не бачила. 50 гривень. Загалом можна купити насіння мірабілісу, посіяти. Він чудово всходить. Як він виглядає в бульбі. Навіть цікаво. Ось бачите, корінчик мірабілісу. Чудово пахне ввечері ця квітка. Далі бігонії. У мене запитували, бульби бігонії тут бувають чи ні? Бувають. Ось бульба бігонії. 73 гривні, помаранчева. Ось така рожева, біла і жовта. 73
гривні. Бігонія. Це ампельна бігонія і ось така бігонія Yellow Red 66 гривень. Велика квітка. Червона 65 гривень. Помаранчева, велика квітка. І ось бігонія рожевого кольору. Білесенька облямівка по краям і навіть гофрірована. Бачите, дуже гарна. Бігонія ось така рожева, 65. Червона, наче гвоздичка. Бігонія пікоті теж з білою облямівкою. Чудова бігонія. Ось така Light Pink 78. До речі, ця 119 гривень. Одразу видно. І ось така бігонія 66 гривень. Яскрава, двокольорова. Ось така бігонія. На рахунок анімони. Вона дійсно гарна квітка, красива. Але вона поглинає увесь простір ділянки. І, по-друге, вона ще й отруйна, ця рослина. Тому з нею треба обережно. Корневище анімони, як занесете на ділянку, то не позбудетесь неї. Бачу, що ось біла, червона є, рожева і ось така. І ось я бачу анімона двох кольорів. Бачите, анімона навіть нагадує мак. І поруч корневище маку 146 гривень. Платікадон 55 гривень.